Завершилися триденні реколекції священників у Львівській семінарії. 30 листопада архієпископ М'ячеслав Мокшицький очолив святу месу разом із священниками Львівської архідіоцезії. Служба Божа в каплиці реколекційного будинку в Брюховичах завершувала реколекції для духовних. Впродовж 3 днів отець-реколектант, єпископ-помічник Ченстаховської діецезії Анджій Пшибильський допомагав священникам зануритися в роздуми про чесноти розсудливості, чистоти та відваги, які необхідні кожному духовному в служінні людям. Ці три чесноти в повноті мала Пресвята Діва Марія, матір священників. Під час духовних наук єпископ підкреслив вартість особистого досвіду Божого милосердя та інтимної розмови з Богом, зокрема кожного священника. За його словами, душпастер має бути як люблячий батько, який шукає загублених дітей. Час реколекції, підкреслив реколектант, є особливим часом, коли священник насичується Євхаристією, Словом Бога і виконанням Його волі. В щоденному житті священника це насичення виражається конкретно в 3 місцях. Амвон – це Слово Бога, вівтар – це Євхаристія, і конфесіонал, де виконується воля Божого милосердя. В реколекціях взяли участь 50 священників Львівської архідіоцезії, також були монахи з різних орденів та згромаджень. В знак подяки за духовну підтримку львівських священників митрополит Мокшицький подарував єпископу Анджею Пшибильському пам'ятний перстень, яким святий папа Йоанн Павло ІІ обдаровував єпископів. Волем Твоим, ідемо темніть його.